потерпілий вам. На перше відкрите підготовче засідання по справі сутички, яка сталася між колишнім військовослужбовцем і священником під час богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі, яка відбулась 2 квітня у Хмельницькому, з'явились обидві сторони процесу. Двоє представників потерпілого Артура Ананьєва і обвинувачений Ігор Слободян та його захисник. Як розповів Суспільному захисник обвинуваченого Роман Косюк, наразі йде виконання вимог процесуального кодексу. У процесі судового розгляду ми будемо наполягати на тому, що були викликані і допитані свідки, які є на сьогоднішній день заявниками, тому що за моєю інформацією до правоохоронних органів міста Хмельницького подано близько 100 заяв від громадян, мешканців міста Хмельницького про вчинення Артуром Ананьєвим злочину, передбаченого статтею 180 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання здійсненню релігійного обряду. Роман Косюк говорить, під час сутички обвинувачений Ігор Слободян діяв у відповідності до вимог статті, тобто затримував особу, яка вчинила злочин. На момент вказаних подій Ананьєв не був ні військовослужбовцем, ніде не працював, про що свідчить та довідка з пенсійного фонду, яку вони подали до судового засідання. Ананьєв прийшов в храм у військовій формі, при цьому зірвав богослужіння, зірвав релігійний обряд, чим, на думку мою як захисника Слободяна і на думку ряду громадян, які подали заяви до правоохоронних органів, вчинив злочин, і як злочинець був затриманий Слободяном і іншими громадянами. Потерпілий Артур Ананьєв каже, з січня 2023 року був звільнений з військової служби. В момент оцього, те, що відбувалося в храмі, так, я вже не був військовослужбовцем. Але заявляти, що я людина, яка не має ніякого відношення до війська, коли я 10 місяців воював, тобто, коли там 20 метрів від мене падали ракети, а якийсь дядько, який проповідує руську культуру, буде мені розповідати, що я не воював, це нонсенс. У мене також є службова характеристика, якщо комусь дуже цікаво, я вам можу з нею поділитися. На момент досудового розслідування Ігор Слободян проживав у свого адвоката. Він боявся за своє життя і за моєю порадою проживав той час в мене. В зв'язку з тим, що на теренах інтернету з'являлися публікації його фотографій з траурною стрічкою чи з коментарями про це, про те, що відбудеться там прощання з рабом Божим Слободяном. І з тою метою я надав йому відповідний прихист. Сьогодні, каже потерпілий, у справі його захисники надали усі клопотання до справи на розгляд суду. Та говорить, на яке рішення суду сподівається. По 125-й вона мене менше цікавить, найбільше цікавить 296-та, щоб притягнути до відповідальності усіх, чи, скажімо так, членів цього братства, яке займалося моїм побиттям. Потреба в моральному відшкодуванні, яке я отримую, воно повністю піде на волонтерство. Я буду його передавати. Нагадаю, 2 квітня під час богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі УПЦ МП відбулась сутичка між колишнім військовослужбовцем і священником, після чого була викликана поліція та повідомлена Служба безпеки України. В результаті того дня відбулися збори міської громади, на якій більшість проголосувала за перехід храму з УПЦ МП до Православної церкви України. Наступне судове засідання у справі відбудеться 7 червня. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.